Та любов – найвище почуття. Воно рівне Богу, бо Бог і є любов. Дружити і бути справедливим – справедливе виховання. Що це і як? І оцей розділ, наприклад, присвячений цим питанням. Правник, викладач юридичного факультету УЖНУ Павло Конч перед товаришами нині в новому амплуа. Чоловік видав друком першу свою книгу. Книга «Путь. Роздуми про головне». В ній автор зібрав пости роздуму, які писав на своїй сторінці в Фейсбуці, та над якими дискутував із читачами онлайн. Розповідає, одну тему, як і жанр, сказати важко, писав про життя. Направлена для тих, кому цікаве життя. І хто цікавиться життям, хто задає питання, для чого він тут, хто такий Бог, да? Що таке душа, що таке свідомість і тому подібне. Автор не просто розповідає про життя-буття, а й звертає увагу на людські цінності, яких, можливо, сьогодні людям трохи не вистачає, кажуть друзі автора. Саме вони і спонукали Павла Конча зібрати всі тези воєдино. Автор, який ділиться своїм світоглядом не тільки на сторінках, книжках, а повсякденно студентами, заслуговує на велику увагу, бо саме ці цінності лежать в основі його думок. І це справжнє покликання душі автора, його творчість, вона якнаймого дійшла до кожного читача, і кожен задумався над цими речами. Ми багато з ним дискутували на рахунок деяких речей. І вперше я почав читати не книгу, я почав читати його пости в Фейсбуці. І мені деякі дуже-дуже подобаються. І я не можу там зосередитись на чомусь одному. Мені подобаються його роздуми про сенс життя. В чому він, як він. Це його особиста думка, але вона дуже цікава. Літератор Михайло Рожко відзначив у першу чергу щирість викладення думок автором та його по-справжньому філософські роздуми, як мислителя. Я коли почитав читати книжку, це щось подібно до дослідів Мішеля Монтеня, наприклад. Так? Тобто такі вільні роздуми на різні глибокі моральні, філософські, психологічні теми про сенс життя, куди ми йдемо, хто ми такі, як знайти свій шлях в цьому житті, як себе реалізувати, як не залишитися в масці, а знайти своє істинне «я». І якщо чесно, то настільки в нього це щиро, настільки це в нього по-справжньому, без фальші. Автор видав 100 примірників для друзів. Проте, якщо аудиторія зацікавиться, обіцяє збільшити тираж.